Це зал Палацу культури «Березіль». Тут вечір пам'яті розпочався із прологу спогаду «Дома». Так, з порога. І ще от пеца. Певніше от пеца. Дома. 11-річна Софія Б'єля виступала у пролозі. Це сцена лемківської сім'ї. В лемків було багато дітей, до 12, і я грала одну з них. Цією сценкою ми хотіли показати, якою колись була лемківська родина. Кароліна Дець із Монастириська розповідає уривок вірша, який написала її бабця Лемкиня. Як співали наші гори, коли ми там жили, а як зараз без нас тихо, як ми їх лишили. Знали би то гори наші, де ми сякачами і до гнезки чужаками ми ся називали. Я Лемкиня Кароліна, п'ятого коліна, хцу, щоб не пропало лемківське коріння. На Тернопільщині проживає близько 200 тисяч етнічних українців, виселених з території Польщі у 1944-46 роках, розповів голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександр Венгринович. Кожен п'ятий сьогодні житель Тернопільщини є депортованим переселенцем. У нас сьогодні є колективи з Монастирська, з Бучача, з Чорткова, з Тернополя. І це дійсно буде проходити біля 2 годин. Батьки Ганни Скирпан – депортовані із села Верхомля, що у Польщі. Жінка розповідає, чому прийшла на Захід. Я знаю, що є таке дійство, 75 років від депортації лемків з Польщі. От, батьків вже нема, але ми діти є, і нас це болить і цікавить, і ми весь час цікавимося тим. Під час вечора пам'яті у фоє Березолю представили виставку знищених церков Лемківщини та фото пам'ятників жертвам депортації 1944-46 років. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.